Радіо НВ новий ранок на Радіо НВ. 25 хвилин по і Зараз в нас буде гостьова студія, як і зазвичай в цей час. Але ми трохи так нетипово для себе повернемося до вже обговорюваної теми, В великій темі. Ми говорили про результати а, нормандської зустрічі, бо це є основне питання питання номер один. Те саме питання сьогодні будемо обговорювати в нашій гостьовій студії, але перед тим кілька поточних фактів. Поки наш сьогоднішній гість доїжджає десь у ранковому заторі, обіцяв бути через хвилину півтори, тобто ми чекаємо, що зараз відбувається в середмісті Києва на вулиці Банковій, це місце, де розташований офіс президента України, поставили рамки безпеки, і відповідно, наскільки я розумію, тепер людей частково оглядають, щоб не не допустити якихось провокацій, пронесення чогось, що заборонено. Хоча я ще напередодні бачив. В таких листівочках, які потім я бачив це вже в соціальних мережах, тому що це було опубліковано, да? тобто я їх в папері не тримав. Там вже були виписані правила про те, що жодних провокацій, жодного насильства, жодного порушення законодавства України, жодного, жодного, жодного. Як тільки щось десь виявляється, звертайтеся до поліції діалогу, звертайтеся до організаторів. Зранку там уже був сніданок, отам на Банкові вони встановили. Такі великі бочки для обігріву приготували якусь там їжу, є чай, кава людей ночувало ну, там буквально небагато. Якщо вчора там на піку було близько двох тисяч людей, так принаймні повідомлялося. Я від когось чув навіть про дві з половиною тисячі. Я не думаю, що їх хтось особисто перераховував, це не принципово. Тобто, нас цікавить, скоріше, порядок до цифр, а не що їх було 2317. Тим не менше, якесь там організовується отаке місце. Тингове життя в середмісті Києва, так воно дійсно триває. Я скажу про, наприклад, вчорашню акцію на Майдані. То теж немало було представників поліції комунікації або діалогової поліції. А ці люди присутні так само, як і інші правоохоронці. Це було вчора. Це є так само сьогодні, там в поблизу офісу президента на вулиці Банковій. Що ж до самої зустрічі, то вже з'явився графік саміту Нормандської четвірки у Парижі, приблизно як це. Буде відбуватися. Час буду подавати київський зараз. Знову ж таки, ми не маємо 100% гарантій, що воно буде відбуватися от секунда в секунду, але принаймні такі опорні моменти ви зрозумієте, що це і як. Отож, нібито 15.55 сьогодні за київським часом прибуття до Єлисейського палацу о 16.05 Запланована зустріч Зеленського з Макроном за 25 хвилин. Зустріч Зеленського з Ангелою Меркель. О 17.00 зустріч лідерів країн-учасниць. З нормандського формату, і за 15.08 вечора, 19.45, зустріч лідерів країн-учасниць нормандського формату з представниками засобів масової інформації. Як ви вже зрозуміли, щойно нема в цьому плані а, одноосібної зустрічі Зеленський Меркель а, перепрошую, Зеленський Путін, але це не означає, що її не буде, тому що от до останнього часу ця можливість не виключається. Приблизно так так це буде відбуватися. Ну що ж, графік, ми вам повідомили те, що відбувалося наперед. Додні і триває зараз, наприклад, на вулиці Банковій. Ми з вами теж навіть обговорили тут і проголосували. І тепер гість до нас доєднався. Затори пропустили його нарешті. Політолог Микола Давидюк в нашій студії не вперше. Ви його знаєте. Вітаємо! Доброго ранку! Та ну я думаю, що основне питання що буде? Після цієї зустрічі які прогнози можуть бути, тому що я до речі, от таку навіть одну думку зустрічав, що насправді в тій ситуації, в якій зараз Україна, краще взагалі ні до чого не домовитись, і це можливо теж непоганий варіант. Що скажете? А відсутність програшу, це так. теж перемога. Я, я, я десь теж притримую схожі думки, тому що ми, як мінімум, будемо в меншості або можемо бути в меншості. От найгірші сценарії це навіть не три проти одного, а коли чотири. На стороні Росії, от відсутність зустрічі зустрічі з Путіним прямої єдиної особистої це плюс. Тому що якщо він почне шантажувати газом, тобто це ще одна компонента, яка нас послаблює. Тому що тут ми просимо, а там ми якраз таки на стороні правди, тому що вони напали на нашу територію. А до речі, от щодо зустрічі з Путіним, яка буде чи не буде, от в цьому попередньому плані і нема, але такої можливості не виключають. Чи не можна зробити висновок, що от як піде. Якщо там в чотирьох нормально піде, то потім поговоримо Ні, не, окремо. Нема, немає такого, чи, там, чи піде чи ага. це ж не про настрій там, я не знаю, родичів чи близьких, ну от гарний настрій в бабусі, ага. напевно, будуть смачні пиріжки. Ні. Путін до таких зустрічей готується дуже детально, дуже ретельно. Там прораховується буквально все. Тому якщо піде, то навпаки цього треба дуже, дуже сильно боятися. От і насправді Зеленського немає такого досвіду переговорів, які є в Путіна. Тому краще все-таки використовувати ось цю присутність і Меркель і Макрона для стримуючих факторів, які насправді і є червоними лініями. Не Петро Порошенко там з своїми протестувальниками червоні лінії. А якраз таки Меркель і Макрон це червоні лінії для Путіна, тобто які він не зможе перейти. І, власне, це і задумувалося свого часу, які гарантії і для самого Порошенка, який їздив на такі зустрічі. От, тому краще все-таки уникати особистих зустрічей. От, в силу відсутності досі, так він може бути, але не зараз І схибити взагалі шансу немає. От тому для Зеленського важливо якраз таки зараз не втягувати газ, а вирішити безпекове питання. Mm -hmm. Але навіть затягування може бути насправді теж не найгіршим сценарієм. Я до речі, навздогін, якщо дозволити про ці червоні лінії, якщо спробувати ну так умовно накласти ті червоні лінії, які артикулювалися напередодні е в середмісті Києва, і ті червоні лінії, про які йдеться Макрону. Ну бо в нас різні інтереси. Він президент Франції, а не України, то що ми отримали? Наскільки вони будуть різні, і і чи не означає, що червоні лінії для Макрона і Меркель це неприпустимо для нас? Це вже за лінією? Так? Ну, теж треба розуміти, яку пропозицію ми робимо Макрону і Меркель. Якщо ми робимо ним пропозицію, від якої вони отримують свою історію успіху. То наші червоні лінії можуть співпадати, тому що вони будуть за рахунок Путіна. Якщо ми взагалі нічого не пропонуємо, а тільки чекаємо від них якихось суперпропозицій, то зрозуміло, що ці червоні лінії будуть за наш рахунок. Макрон все рівно перебуває зараз більше в стадії, скажімо такого, прихованого конфлікту з Трампом або такої певної конкуренції з Трампом. От тому використовує контакти із Туреччиною із Росією, виключно для того, щоб протиставити себе Трампу і багато в чому посилюватися. Нас в цьому розладдя немає, як мінімум, в цій успішній історії, тому заму завдання. Зеленського якраз таки цю історію йому надати. Павло Казарін кілька хвилин тому опублікував у себе в Фейсбуці величезний такий потужний текст, і там він згадує слово детант, яке означало розрядку напруги між Совєтським Союзом і Західним світом. І якраз це 66-й рік. А потім у 68-му році, навіть коли вже Совєтський Союз розбомбив, що називається, і захопив Чехію, все одно навіть президент Сполучених Штатів казав, що ну можливо цей. Неприємний інцидент <хи>, ніяк не вплине на те, щоб далі мати можливість порозумітися з радянським союзом це слово детант. Воно зараз застосовується до Еммануеля Макрона. З застосовується ж не тільки Макрон. Макрон сказав, що Росія не терорист, а бороться треба з терористами. Столтенберг вранці сказав, що насправді. Росія НАТО не бачить Росію ворогом. Ну тобто, це, це ж якраз і є про ці детанти, які власне пише Казарін. От, але я думаю, що це теж насправді не такими детантами єдиними Росія сприймається все рівно, достатньо серйозно в світі. Тобто, якби в неї було нормальне буденне сприйняття, ну, наприклад, чомусь проти Індії санкцій немає. Ці там проти Китаю таких санкцій, як проти Росії, немає. Хоча це теж великі країни, надзвичайно потужні, чи там Бразилія. От все рівно Росія, говорячи мовою Зеленського, сприймається розбійником на світовій карті. От. Але для України потрібно це постійно підкреслювати. Потрібно з цього отримувати свою геополітичну вигоду. О, а ми, на превеликий жаль, цим не користуємося. Ну, ця зустріч, як мінімум, шанс довести зовнішньому світові, показати, яка є Росія, або показати, що ці формати домостей не працюють, виходити на нові, але знову ж таки, треба одразу пропозиція, на що це замінити, а не там, знову ж таки вдаватися в сентименти, як це любить робити, Кравчук. Що давайте повернемося до Будапештського меморандуму. Ну, от, а треба пропонувати сучасні дієві інструменти, яким чином це можна було б якраз таки вирішувати. Бо все-таки топтатися шостий рік на місці. Ну, от, оцей, обробляти цей багаж Порошенка, який вже й сам Порошенко почав критикувати напевно, не найкраща стратегія. Ну, от, тому потрібні якісь дії, потрібно все рівно не погрузати в цьому болоті, а намагатися шукати. Але треба так само розуміти і е, е, такі. Прямі інтереси кожної зі сторін, тобто не те, що декларується, а те, що є де факто цього ранку. Шпігель, свіжий німецьке видання вийшло. Вони пишуть, вони, по перше, називають цю зустріч однією з найважливіших політичних зустрічей року. Це такий така свіжа їхня оцінка. А, ну і вони говорять, от якраз про ті інтереси, про які я зараз запитаю. Тому що з одного боку є Путін, який хоче покласти край санкціям заходу, з іншого Зеленський який хоче стабілізувати свою країну, яка страждає від конфлікту. Це я цитую за Шпігелем з перекладом на мову українську і отут. Чи не буде якраз конфлікту інтересів, коли е, основне бажання, основний мотив Путіна стати ну типу з поміж цивілізованих і поговорити, підвісити питання з санкцій, вирішити його. А з іншого боку, Зеленський, у якого в задачах є показати, що це не цивілізовані, що це є розбійник, і треба нам, наприклад, виходити на інший рівень переговорів, конфлікт інтересів. Ну як Зеленський вже в Житомирі показав, що з розбійниками він вміє спілкуватися. А, угу. От єдине, що рівень Житомира і Нормандської сетирки, трошки різні, але ну, скажімо, як громадяни ми Віримо в свого президента. Ну но... до речі, давайте згадаємо його одну з передвиборчих. Це навіть не обіцянка, це одне з перших інтерв'ю кандидата на президенти, коли він про це сказав публічно, що він іде в політику, що він буде балотуватися. Він сказав, що зустрінеться з Путіним, з росіянами, і запитає їх, що надо. Ну було таке. Було, було, але знову ж таки, кандидат Зеленський і президент Зеленський це трошки різні люди. Mm -hmm. В кандидата Зеленського все виходило дуже просто і світ крутився навколо нього. Коли став президентом, то найбільший меседж, що він постійно втомлений, і це mm -hmm. говорить і команди, і він і навіть оці невиспані обкладинки відомих журналів. Тобто, це ж не про сильного президента. Це типу, пожалійте мене, дивіться, як, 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 як я за вас тут втомився працювати. Потім наступний етап будуть підкрашувати йому візки. Сідину, як це любив робити, там попередній президент, ну і так далі. Але Я це ж та. не про сильного президента, угу. який дає суперрезультати. Про інтереси а, України один інтерес вигнати окупанта з Донецька, з Луганська, з Криму. Ось це наше завдання. Путін зрозуміло, що вже й так. Легалізовуються поза санкціями Північний потік. -2» – це що про санкції історія? Ні повернення їх їхньої делегації в пасе. Це що про санкції історія? Ні, Росі, російські гроші, які просто бігають по деяких європейських парламентах, це що знов таки про санкції? Знову ж таки, ні. От Росія навчилася ну створювати ці супербактерії, так? Тобто їх вбивають, тобто, але вони вже над санкціями навіть навчилися створювати ці надбудови корупційні, ну от які допомагають ним, якраз таки почувати себе вільніше. Плюс Путін в Нормандську четвірку в Кінну ще два питання, які насправді роблять його в більш вигідній позиції. Це газ і звільнення заручників. Тобто, якщо ми йдемо в нормандський формат, і є два спостерігачі, Франція і Німеччина, які кажуть, От, Путін тут не можна, ти сильніший, але там, не, до... ну, не допускаються якісь такі надмірні прояви сили, то він цей формат змінює, каже: О, а я приніс з собою ще дешевий газ. Будете? І всі вже з двох спостерігачів перетворюються плюс два споживачі разом до нас. Тобто, це вже зміна формату. Це зміна позицій людей, які туди приїхали. Мотивації інші. Якщо тоді вони приїхали бути арбітрами, а виявляється, що арбітри вже учасники команди однієї з команд. Бо це інтересанти вже. Вже так. Угу. Тобто, ось він, він вже грає. Ми ще не виїхали туди, а в нього вже три сценарії закручено. Тобто, якщо наші хвалилися, що у нас там п'ять сценаріїв, це начебто багато, то в Путіна, ну, їх штук 40. Ну тобто, він прораховує кожен сценарій, в якого. Гілки розходяться ще на 4, 5, 6. От, і так само з заручниками. От, хоча зрозуміло, що для нашого президента це вигідна позиція, як мінімум, заручники, через те, що не досягнувши навіть там, прогресу там, в самому по головному питанню, так, тобто можна сказати, О, ну, ми звільнили ще. Людей, тобто, і цим, як мінімум, маленькою перемогою він зможе якраз таки показати якусь перемогу велику, тим більше що тут Новий рік, а новорічне привітання це вже його от, ну, Тому він буде намагатися шукати бодай щось, щоб, ну, скажімо так, прикрити свої політичні рейтинги. Для нього ж тут ще ж найбільше питання. Він чомусь ще не вийшов з цього формату гонки ну, електоральної, він все рівно переживає за рейтинги. Ну, у нього все рівно і так найбільше, ніж. Могло би бути mm -hmm. так не ті 73. менше 50, але тим не менше все рівно треба думати про країну, а не про рейтинг. А він все ще думає про рейтинги. Оці конфлікти своїм політичним патроном призвели до того, що він на цю зустріч робить дуже велику електоральну ставку, хоча ставка мала би бути виключно безпекова. Ось потрібно зняти партійний значок, потрібно викинути рейтинги в смітник і поїхати рятувати країну. А він зараз їде більше рятувати рейтинг ніж країну. І от в цьому є ризики і небезпека. Ризики і небезпеки. Ми продовжимо про це розмову з нашим гостем. Це політолог Микола Давидюк. Зараз новини, і після того повертаємося. 9 година і 43 хвилини сьогодні 9 грудня. Понеділок, новий ранок на радіо НВ. У нас останній блок інтерв'ю. Після нас у десятій в студії з'явиться, як і завжди, чарівна Леся Антипенко. Почне вона з мітингів і акцій про червоні лінії. Далі у неї буде тема про міжнародний валютний фонд і об одинадцятій блок інтерв'ю про національне агентство запобігання корупції. Все важливо. Ми ж говоримо про очікування від зустрічі в нормандському форматі. Говоримо про це з нашим гостем, гостем Микола Давидюк, політолог в нашій студії. А... Тут ще один момент. От ми поговорили щойно про мотивацію Зеленського, про мотивацію Путіна, та якою вона має бути і якою вона є де-факто. Блумберг тим часом буквально от напередодні оприлюднив матеріал, а, де говорить про спільну позицію Меркель і Макрона, що в них буде спільний інтерес у Парижі, і можна сприймати це як моноліт. Що ви скажете про, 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 про цю історію? Чи можна їх оцінювати як щось таке монолітне, чи дійсно є більше заангажування або менше по відношенню до Росії? Ну, наприклад, Макрон. Ну, диця вони можуть, наприклад, говорити, типу там в якихось загальних ком'юніке, що у них дійсно спільна позиція. Але давайте чесно, Макрон намагається зайти на європейське лідерство, і, взагалі, навіть по останній зустрічі на саміті НАТО таке враження, як те, як він говорив з Трампом, як він сидів, як він себе вів. Мені здається, він взагалі на себе приміряє роль такого світового лідера. Ну от по тих ініціативах, які він озвучує. От а Меркель завершує політичну кар'єру, ну, як мінімум, в тому форматі, який в неї є. Ми вчора бачили, там її наступниця вже робить заяви по відношенню Росії. Там ми бачимо, і самі німецькі еліти вже більше гуртуються навколо, скажімо, потенційного канцлера, ніж, наприклад, навколо Меркель. Тому це дещо, ну скажімо так, вони в часі розходяться вже, тобто у них не може бути настільки там спільна позиція. От, але тим тим не менше, так я думаю, що дуже б хотілося, щоб ця позиція була прозора, а щоб вона не була антиукраїнська, а щоб вона була дійсно позиція, яка шукає мир для України, для громадян. Тому що кожен раз, коли говорять інтереси України, інтереси Росії, мені здається, що деякі політики, в тому числі європейські, іначе вони забувають, що це ми говоримо зараз не про інтереси, ми говоримо про мільйони людей, які знаходяться сьогодні в окупації, які не мають доступу до звичайних цивільних благ, які доступні, наприклад. Тим, хто про це говорить, ну от а люди, люди дійсно шостий рік знаходяться під дулами автоматів. І от якраз таки це не є. Інтересами чиїми? Це людські життя, які ми сьогодні як держава намагаємось врятувати, той факт, що з Німеччини вислали двох дипломатів, на які підозрюються у співпраці з ГРУ. Далі база російських шпигунів в Альпах. Оці останні факти вони можуть якось вплинути на позицію європейських лідерів в сьогоднішніх переговорах. І чи варто до речі Україні на цьому наголошувати, що Росія впливає по всьому світі? Ну насправді події розвиваються як в Бондяді, тобто, це це все теж не просто так. Це дипломатичні сигнали, це все деталі, які власне складаються в такий великий пазл. От і скажімо, не просто так. Це за кілька днів ця інформація вся з'являлася. Дійсно, Росія веде себе дуже нахабно, Росія веде себе дуже агресивно. Росія цього не приховує. Ну, от хоч і дуже часто намагаються на найвищому дипломатичному рівні грати в дурня в такого миротворця, що, мовляв, ми зацікавлені але в. Лідерів Європейського Союзу наявні докази от їхньої і терористичної діяльності, в тому числі, і військової агресії на території України, от і збиті літаки над небом Донбасу. От тому насправді потрібно інколи просто біле називати білим, а чорне називати чорним. Тому що якраз таки політкоректність і бажання, скажімо так, вигляд більше виглядати, ніж бути. От воно призводить до того, що до Путіна більше відноситься як до а, торгаша енергоресурсами, ніж, наприклад, до людини, яка вбиває десятки тисяч людей в Сирії, в Україні, в Лівії. От мені здається, за цією політкоректністю, все-таки повинно слідувати якісь певні кроки, реальні дії. От і реальні політичні рішення, тому що якраз таки... Путін приймає рішення от в стилі минулого століття. Тобто, от він живе в режимі холодної війни. Він приймає їх жорстко, брутально, цинічно. А сьогоднішні лідери, ну більшість з них, от все таки часто використовують такий більш лайтовий стиль, більш обережний стиль. От але цим важко боротися проти реальної агресії. Проти реальних танків, цим боротись достатньо важко. І про це потрібно пам'ятати президенту Зеленському і цим підштовхувати. Я думаю, що от наші слухачі дуже прекрасно про це можуть розуміти от на своїх персональних прикладах, от, особливо, якщо хто бере там участь в якихось конференціях. Там. Коли приїжджаєш в Європу, в них свій порядок денний. І ти кажеш, ви не про те говорите. Зараз в цей час, коли ви говорите про всі такі дуже потрібні речі, але не найважливіші. Зараз Нововрожнє... вбивають людей. Це не мова вирожне, це реалізм. Це то, те, що відбувається насправді на східному кордоні Європи. Це те, що дійсно сьогодні, коли всі говорять про якісь нанотехнології, про рятування клімату, деякі люди не можуть дожити, щоб побачити ефект від цього рятування клімату, тому що їх вбивають. Їх вбивають російські найманці на Донбасі. От, і про це треба говорити. Інколи порядок денний, коли ти е, не можеш, скажімо так. Його менеджерити потрібно цей стіл перекидати його і говорити, показувати дійсно голу правду. Тому що ну не всі хочуть її чути. ж насправді. просто тут ми впираємося в таке зіткнення з одного боку реального стану справ. Те, що зараз було описано, і у тієї політкоректності. Про політкоректність, давайте далі поговоримо. Тому що, ну по-перше, наскільки чітко будуть виписані бодай якісь домовленості, те, про що вони взагалі сьогодні поговорять, наскільки це можна буде оцінити як чорне, або як біле, або як сіре. І ну, слухайте, я вже бачу, що буде завтра зранку, тому що одні будуть оцінювати це по одному, з, виходячи зі свого політичного інтересу, інші по іншому, 150 тлумачень, і в підсумку ми не матимемо єдиного, розуміння, про що йшлося. Найгірше, що зараз відбувається, що дехто хоче це політизувати. Uh -huh. Їм все рівне результат домовленостей, а, в деяких з них навіть вже яйця летять. От, але їм все рівно результат домовленостей, їм важливо своя персональна вигода. Це найгірше, що може бути в країні. Це аналогічно сепаратизму, тероризму і колаборації. Тобто, давайте зробимо послабимо позиції своєї держави. Щоб в нього там не вдалося, щоб ми завтра на білому коні зранку виїхали. Сказали, ну, дивіться, бачите, як ми ж казали: ми ж казали, що це отак буде. Ну, я думаю, що навпаки, на такі переговори, тут потрібно, ну скажімо так, збирати, як знову ж таки, такі побутові аналогії, коли вся сім'я школяра збирає до школи. Так, він десь щось не знає, де все, але в даному випадку це наш коляр. А це якщо дроші... він програє, ага. програє ми. Ну скажімо так, якщо він програє, його програш в рази менший, ніж програш всієї держави, і кожного з нас, як громадянина. ми тут на одному боці. Тобто, буквально це можна в воно. Повинні речення звести. бути угу. повинні бути, але деякі політики забувають знімати політичні значки і намагаються послабити позицію. Ось, ось це не потрібна річ. Все таки добре. А тоді друга частина розрізняти: якщо будь-який результат подаватиметься як український інтерес. Сі як українська перемога, де тут Ні-ні, ну тут ми скажімо так. Ми ж не повинні вступати в партію Слуга народу і mm. з'їдати все, що він нам буде подавати. Зрозуміло, що він, як вправний шоумен, поразку буде продавати перемогою. Ось тут вже повертаючись, ми повинні робити жорсткий, прагматичний. Аналіз, що зроблено, що не зроблено, чи має право він далі бути президентом. Це питання теж має uh -huh. стояти. Тобто ми ж не, не, не можемо говорити наперед. Те, що вихідні дані, максимальна підтримка, коли він їде туди, дійсно це повинно бути, бо він їде представляти країну, він не їде представляти себе, чи 95-й квартал, він їде боротися за всю країну. Але якщо там він буде робити це не невправно або, наприклад, не до кінця там відстоювати проукраїнську саме позицію, а намагатися десь. Піти вправо чи вліво, ось це не можна пробачати. Тут повинно ну, громадяни і громадянське суспільство діяти дуже жорстко. Mm -hmm. От тут, тут не тут вже можна використовувати політичні значки для оцінок і для буча іншого, але не в час підготовки. Він готується йти по суті на війну проти ворога і не можна його послаблювати. Ми, до речі, вчорашні акції розглядали в тому числі тут, по-перше, от мені цікаво, що ти скажеш про розділення, коли. А, Одна історія, коли ми маємо таку, ніби підтримку, тобто люди вийшли задекларувати свої червоні лінії. Я зараз не про політиків говорю. Я вчора був на Майдані, бачив людей, яким залежало на тому, про що вони домовляться, і на це можна дивитися як на е, певну підтримку. У нас сьогодні зранку було голосування понад 50% трактують ці акції як е, таке посилення позиції президента. Бо він там у Франції скаже: дивіться, ми тут чотирьох сидимо, а он бачите, що у мене за спиною. От можливо, так можна це розглядати? Ні, вийшло три політичних партії так. в день. І сказали, оце червоні лінії. Угу. От сюди не заходь, і на цьому, в принципі, акція мала завершитись. Так. Ну, частина партії так і зробила, і далі не пішла. Більш того, частина партії полася політ некоректно і принесла з собою свої політичні прапори. Угу. Що насправді ну не скажімо так, демонструє невисоку політичну культуру тих, хто їх туди приносив. От і на цьому акція мала б завершитись. Уже намети поставлені в адміністрації президента. Це вже пошук завтрашнього дня, це вже пошук акцій протесту блокування. Ну, і зрозуміло, що розхитування крісла, на якому сидить Зеленський. Тобто, це вже не про пошук червоних ліній, і це вже не маркування, це вже розхитування з середини. Причому ну, зрозуміло, що а, мені здається. Ніхто краще не знає площу перед адміністрацією президента, ніж той, хто просидів напроти цієї площі 5 років. Тобто вони знали, що робити. І от вони робили це не для посилення позицій держави, а виключно для посилення своїх політичних позицій і послаблення позицій Зеленського. От, ну зрозуміло, що кожен свою аудиторію доносить своє. І Тут якраз таки чи це посилення, чи це послаблення, так ну тобто, кожен комунікує по-своєму, ну тобто знімаючи одну одну і ту ж картинку просто з різних сторін. І насправді це, це вдається, особливо в сучасних комунікаційних умовах. Добре про гроші, якщо нещодавні рішення, принаймні на рівні робочих груп, про погодження чергового траншу від точніше, чергової навіть програми від міжнародного валютного фонду. Ось в новинах було, що Україна, можливо, на фоні цього отримає додаткову підтримку від Європейського союзу, тобто гроші як. Ризик, вони підсилюють Україну в даному випадку, чи вони взагалі не про то міжнародні інституції, насправді ведуть себе дуже відповідально і насправді демонструють певну лояльність і підтримку Україні для Зеленського. Це таких два дуже сильних меседжа І те, що сьогодні Маркарова вийшла з заявою, і вчора вже почали говорити, що МВФ готовий дати там 5,5 мільярда на три роки. Це скажімо так підсилення позиції зеленського, Тобто він їде зараз не з простягнутою рукою міняти незалежність на гроші. Ну тому, що насправді і світ теж побачив, що послаблювати Україну, програють вони. От, я при як би там не було, але при всі наші слабкості чомусь виявляється, що коли ми стаємо ще слабшими, слабшують і їхні позиції. От і коли Янукович поїхав на переговори, начебто, говорити про політику, виявилося, що 15 мільярдів кредиту йому ближче, от, з яких він може вкрасти таку нормальну половину, йому ближче, ніж всі ці обіцянки з європейцями. Тому вони теж цьому навчилися і вони посилюють нас як державу, президента, як переговірника в даному випадку. Тобто кажуть, от дивіться, а в нього вже є 6 мільярдів. По вигідних умовах все нормально, там 5,5, там 0,5. Все, тобто він вже по цих питаннях закритий. Ну знову ж таки, це ж стратегія переговорів. Путін знав, по чому бити. Чому ж він цей газ брав? Він каже: Двіться, вас грошей нема. А я вам готовий позакривати ці питання. Він Каже ні, а вже гроші є. Все, давай, давай про безпеку. Тобто тут насправді вони теж допомагають, вони читають логіку цих переговорів, бачать наші слабкі місця, і десь десь нам намагаються допомогти. Але знову ж таки, теж давайте не, не порівнювати там, тих, хто позичає гроші, називати їх друзями, точно так же як переговірники Франції чи Німеччини називають там братськими народами чи будь-що інше. В кожного свій інтерес. Угу. І це головний меседж Зеленського. Він повинен сам це усвідомити. В тебе свій інтерес як президента, твоя країна. Виключно ось це її кордони, це її незалежність, це її люди. Все, оце інтерес. Все, все решта, це ну це дуже по Воно йому не потрібне. Виключно своя держава. Це єдина ціль. Це кожна клітинка його тіла повинна думати виключно про це. До кожної мурашки свого тіла він повинна переживати виключно за це. Все, що буде завтра, все рівно від якості сьогоднішніх переговорів залежить е, і. Те, як виглядатимуть ці протести. Якщо він буде битися за державу, повірте, люди не будуть підтримувати тих, хто буде критикувати, mm -hmm. тому що вони будуть бачити що він дійсно відстояв То, і якщо навпаки, це буде... якщо він буде грати і вашим, і нашим mm -hmm. просто заради за медійної картинки, але проти національного інтересу, люди теж це зрозуміють. Країна це розуміє, відчуває, і вона точно, -точно так же буде діяти. На фінал, е от ми в новинах чули про е інформацію від російських змі. Там ТАСА агенція повідомляла. Тепер вже. Е Помічник президента Росії Юрій Ушаков зазначає, що буде такі зустріч зеленського і Путіна. Тривалість, як вони там кажуть, буде залежати від Зеленського і Путіна. Це останні. Ми вже це не будемо обговорювати, бо насправді вже перебрали час. Подякуємо нашому гостю, Микола Давидюк, політолог. Завтра, сьомої години ранку, ви прекрасно я думаю, розумієте, що ми будемо про це говорити. Ми будемо це аналізувати сьогодні. у дня у ефірі Радіо НВ. Теж буде багато включень, аналітики, намагання зрозуміти до чого домовлять і як це впливатиме на країну? Ми ж почуємось з вами завтра. Тримайтеся. Радіо НВ.